Бердичівський кікбоксер Роман Гаспарян здобув перемогу на всеукраїнських спортивних іграх серед молоді, що проходили у Євпаторії. Хлопець розповідає, у фіналі йому трапився напрочуд сильний суперник з Херсону, ледь не на голову вищий за бердичівлянина. У мене було 4 поєдинка, найважчий був 4-й поєдинок. Перший день було 3 поєдинка, другий день був останній поєдинок. Вже був втомлений і 4-й поєдинок було тяжко вже боксувати. Та Роман, розуміючи, що перемога вже близько, згадавши настанови свого тренера, виборов перше місце серед 12 інших спортсменів своєї вагової категорії. Про перемогу підопічного його тренер Юрій Абасов дізнався по телефону. Через недофінансування він не міг бути присутнім на іграх. Я кожен день дзвонив йому. Він спочатку перший день було 3 бої. Я йому дзвонив періодично між боями, після бою дзвонив. І він мене названював. Ну, а на другий день він мені подзвонив і сказав, що перемога. Що він виграв. Взагалі у змаганнях брало участь 305 спортсменів з 21 регіону України. І бердичівлянин Роман Гаспарян зумів достойно представити своє рідне місто на цих іграх, радіє тренер хлопця. У своєму вихованці Юрій Абасов був впевнений на всі 100%, оскільки у того є одна гарна риса. Рома, в нього є такі качества, він дуже... Його, от, були, от, були змагання, і він перший раунд програв. Я йому підказав, він поміняв тактику бою, і другий раунд, і два раунди послідовних він виграв. В смислі, я хочу сказати, що в нього дуже гарні качества, що він не ламається. Що він від першого бою другий би зламався, а він далі продовжував змагатися. Це перша перемога Романа на змаганнях такого масштабу, каже Юрій Абасов. Тепер у планах і хлопця, і тренера нові перемоги на чемпіонатах України, і, можливо, навіть Європи.